Сегодняшний форум, который происходит в довольно-таки неформальной обстановке, является важной вехой в планировании нашей настоящей и последующей работы в поддержку реформы децентрализации. Сегодня здесь собрались более 150 участников, которые представляют и органы власти на местах, это и управленцы из объединенных территориальных громад, это и администрация уровней области, это и представители кругов гражданского общества, масс-медиа. И именно в этой неформальной обстановке мы сегодня решили обсудить, каковы первые результаты реформы децентрализации на востоке Украины. Мы говорим о Луганской и Донецкой области, а также отметить те точки отсчета для нашей будущей работы. Это и административная децентрализация, это и фискальная децентрализация, это работа по обеспечению транспарентности всех процессов, это обеспечение сотрудничества между представителями гражданского общества, масс-медиа независимой и представителями власти. Все это делается для того, чтобы власть была ближе к людям, для того, чтобы люди почувствовали каждодневный эффект этой реформы на их ежедневной жизни. В конечном итоге именно граждане, проживающие на востоке Украины, будут судить нас за эффективность проделанной работы. Ми розмовляємо про планування міст, про планування територій, про земельні питання, про бюджетні питання. І дуже приємно мати справу з фаховими людьми і з людьми, які дійсно хочуть змінити ситуацію на краще. Для нас дуже важливо побачити хороші, успішні практики. И тогда мы понимаем, что все усилия, которые мы затрачиваем на достижение каких-то целей, они совершенно не напрасны, потому что мы можем посмотреть на успешный опыт. А вот такие классные форумы, такие гарний досвід від людей, які вже у них є напрацювання. І є якісь там положення, є якісь інструменти, якими ми можемо користуватися. Я спілкуюся з представниками громад Луганської та Донецької області. Я бачу, що є дуже багато спільного, що важливо саме обмін досвідом, обмін тими напрацюваннями, які є. І відповідно для того, щоб не повторювались помилки, які робить та чи інша громада в своїй життєдіяльності. Уперше, певно, ми так зібралися, принаймні на моїй пам'яті, дуже у такій теплій професійній компанії, яка дуже з багатьох сторін змогла окреслити етапи, шляхи, проблеми, завдання розвитку громадянського суспільства, етапу процесу децентралізації, різних його етапів, питань взаємодії влади та громади, налагодження конструктивного сталого діалогу між як представниками громадськості, громадських рад, об'єднаних територіальних громад та органів влади на місцях. Групи працюють по написанню історії успіху, то, що вдалося їм в течение года зробити і наскільки цей опыт возможен для других громад. Той меморандум чи резолюція понапрацюють і ті історії успіхи, які завтра будуть представлені як результати роботи у групах, вони дадуть змогу нам скласти дієвий план роботи на 2018 рік, що є кінцевою метою нашого заходу.